Пане Володимире, доброго ранку. Хоча я розумію, що він у нас там напружений. Розкажіть, що відбувається. Добрий ранок, студія. Добрий ранок, телеглядачі. Дійсно, дуже-дуже складна ситуація. Вже котрий день на Бахмутському напрямку південній полиці вже один цілковитий перманентний бій триває. Тобто, ну, дуже-дуже рідкі якісь перерви вночі, і то дуже рідко буває, тому що постійно-постійно намагаються штурмувати, постійно лізуть, намагаються просочуватися, продовжуються постійні обстріли, не тільки вдень, але й вночі почали, і вночі, більше того, активізували свою роботу саме малими групами: ворог, вагнерівці, найманці і кадирівці, пробувати просуватися. Тому, власне, і дуже-дуже складна ситуація. От зараз ці хвилини на багатьох напрямках Бахмутського фронту триває бій, даємо відсіч. Ну, власне, дуже складна ситуація, але незважаючи на морозний ранок, незважаючи на морозну ніч, наші бійці Легіону Свободи 4-ї бригади Національної гвардії мужньо дають відсіч, відсікають ворога. Бувають доволі часто, щодня, випадки, коли бій там 30, 35, 50 метрів, такі зустрічні бої, ледве не в рукопашну. Але, повторюсь, наші бійці нашої бригади, батальйону Свободи, б'ються як леви, б'ються, ну, вони справжні герої. І Україна, і вся Україна має знати тих, хто зараз є героями, от, власне, Бахмутської оборони. Тут коїться вся історія України, тут коїться ті герої, які ламають зуби найбільше російській армії. 30-35 метрів – це просто аж мурашки. Це стрілецький бій в прямій видимості. Тобто фактично кожного дня в приціл бачить ворога. Дійсно, так і є. Єдине, що ускладняється, те, що жахлива погода вночі, це і посадки, і тумани бувають. Тобто дуже-дуже жахлива погода. І крім того, що складна ситуація, бойова ситуація, і вона ще накладається на жахливі погодні умови, коли не можна зігрітися. Тобто уявіть собі, там майже добу не можна зігрітися на фронті, в окопі, тому там навіть більше, ніж добу, і це все ускладняється. Тому жахливі умови, але, знову ж таки, повторююсь, дуже динамічна оборона, дуже швидко все міняється, і ми просто переламуємо зуби окупантам. А скільки ж їх там напакували, що вони отак от безперервно йдуть і лізуть? Інколи здається, що, власне, всіх от мобілізованих і всіх російських злочинців кинули на Бахмутський напрямок, тому що їх дійсно тут толпи дуже багато, вони несуть величезні втрати, поля всі не окупантами, але вони продовжують намагатися штурмувати, намагатися просочуватися. Єдине, що, ну, позитивного може в цьому бути, що вони несуть величезні втрати, ми прекрасно розуміємо. Таким оптом, як, ну, інших слів не можу казати, чим швидше ми їх переб'ємо таким оптом, тим швидше закінчиться війна нашою перемогою. Пане Володимире, Легіон Свободи, його бійці, та і ви теж, ви не з новину телемаратону, скажімо так, пам'ятаєте ситуацію в Сєвєродонецьку, який не вдалося тоді втримати. Чи зараз подібна є ситуація в Бахмуті? Чи в чомусь вона відрізняється порівняно з тими боями? Дуже багато в чому відрізняється, тому що, по-перше, зараз вони застосовують набагато більше живої сили, ніж навіть тоді в Сєвєродонецьку, але тоді була тотальна перевага в артилерії ворога. Зараз абсолютно тотальної переваги в артилерії ворога немає, тобто співвідношення не таке, яке було 1 до 20, а десь 1 до 5, 1 до 6 зараз. І перевага ворога тільки в кількості боєприпасів, у нього дійсно є набагато більше боєприпасів для того, щоб вести цю тактику вогневого валу. Це по-перше. По-друге, ніякого ризику оточення немає, тому що якщо подивитися на лінію фронту, то вона пряма, там йде про розділення схід і захід. Ну, це просто на східних околицях Бахмута.
Це другий момент. І третій момент, саме те, що ми перебили величезну кількість окупантів одних з найбільш бойових частин в Сєвєродонецьку, це дало змогу перехопити ініціативу, в тому числі на Харківському і на Херсонському напрямках. Наша задача, я прекрасно розумію, переламати зуби, перебити ініціативу на останньому цьому Бахмутському напрямку, і це є одним з переломних моментів цієї війни. Якщо Сєвєродонецьк рубіжна, це був переломний момент війни, коли російська армія втратила ініціативу, то Бахмут – це переломний момент, коли ворог почнеться розгром ворожої армії. Дуже часто кажуть про те, що Бахмут не має аж такого стратегічного значення. Чому росіяни сконцентрували всі свої зараз сили саме на Бахмуті? Ну і на Авдіївці, звичайно. І, вибачте на слові, борони вперлися і намагаються розбити собі лоба об цей Бахмут. І вони його собі розіб'ють, і вони просто потерплять фіаско. Пане Володимире, а був якийсь час, коли російські оці новомобілізовані один за одним здавалися в полон? Чи зараз вони здаються, чи їх так залякали, що вони радше згинуть десь там в полі, ніж підіймуть руки? Побратими з різних напрямків повідомляють про такі випадки. Єдине, що на Бахмутському напрямку все ж таки перевага йде в тому, що це застосовують вагнерівців і навіть не завжди зеків. Тобто не на більш таких гарячих ділянках Бахмутського напрямку вони використовують там найманців, саме навіть не зеків, а найманців. Тому доволі рідкі, але все ж таки є випадки, коли вагнерівці здаються в полон. Моя знайома Уся Стефанчук буквально два дні тому була в Бахмуті ще, і це означає, що волонтери зараз дістаються вільно ще міста, так? І можуть щось так підвозити. Тобто місто якось все одно продовжує жити навіть під цими серйозними дуже обстрілами, які не припиняють. Ну, я пам'ятаю Бахмут із 14-го року, із червня місяця, в червні, там в липні повністю працювали заклади, в тому числі харчування, магазини, навіть якісь супермаркети, хоч див транспорт, кав'ярні, морозиво продавали. Тому для мене дуже боляче дивитися, як Бахмут не має боїв в самому місті. Тобто ворог підійшов тільки на східні околиці Бахмута. І для мене боляче дивитися, що ворог просто руйнує місто шаленими авіанальотами, ракетними ударами, залповими ударами, артилерійськими градами, смерчами тощо. Вони просто випалюють місто і руйнують одне з найбільш старовинних і патріотичних міст Донецької області. А люди ще якісь цивільні там залишаються, чи вони все-таки евакуювалися? Насправді, ну, скрізь в Донецькій області, скрізь, ну, є по лінії фронту, по всій лінії фронту, не тільки в Донецькій області чи Луганській, є люди, які лишаються і які намагаються все ж таки пережити війну, а не виїхати, не перечитати цю війну десь за межами фронту. Така ситуація і на Київщині була, і, ну, на інших теренах, і на Херсонщині, ми знаємо, і на Запоріжжі є ситуації, коли люди свідомо намагаються перечекати той фронт, війну десь в підвалі, але а не виїхати. А яка... На жаль, таке, але, ну, люди в меншості. Тобто, а яка... я закликаю... Яка їхня таки... мотивація залишатися? Ну, дуже складно казати. І, в принципі, наша задача захистити всіх громадян України, знищити ворога.